Я вас вітаю. Новини на телеканалі Миколаїв. Оновлений випуск цього дня. Отже, сьогодні вже п'ятниця, 23 грудня. І розпочинаємо з подій на сході України. Отже, за минулу добу 22 рази порушено режим тиші. Російські окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях вздовж усієї лінії розмежування. Тричі було обстріляні населені пункти. Далі пряма мова речника ТО. Минулої доби російські окупаційні війська зосередили вогонь здебільшого на Донецькому напрямку. З артилерії калібру 122 та 120-мм мінометів обстрілювали наші позиції в районі Луганського. З 82-мм мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, Авдіївку, Новгородське, Верхньоторецьке і знову ж Луганське. Окупанти двічі намагалися атакувати наші позиції в районі Світлодарської дуги і обидва рази були зупинені вогнем у відповідь. Крім того, протягом дня противник тричі обстріляв населений пункт Миронівка зі 152-мм артилерії. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82-мм мінометів противник обстріляв Красногорівку, Старогнатівку та Водяне. На Луганському напрямку з протитанкових ракетних комплексів та 82-мм мінометів ворог вогонь вів по Кримському, з гранатометів по Попасній і Жовтому. Загалом зафіксовано 22 обстріли, з яких тричі по населеному пункту. У 2016 році особлива увага правоохоронними органами Миколаївщини приділялась протидії проявам сепаратизму і тероризму. Наслідком проведених превентивних заходів стало суттєве зменшення виявлених та розслідуваних кримінальних правопорушень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Миколаївської області. Відтак, до суду направлено 12 обвинувальних актів, з них 5 стосовно 5 осіб за ознаками тероризму та сепаратизму, 3 за фактом незаконного придбання та збуту спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації, 1 за фактом порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експертному контролю, 1 за фактом державної зради. На сьогодні прокуратурою Миколаївської області підтримується державне обвинувачення за 6 кримінальними процесами. Це тероризм та сепаратизм. Усього 10 осіб. Одне із зазначених виробництв розглядається Дзержинським районним судом Донецької області. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці розшукали чоловіка, який завдав тяжких поранень співмешканці. Після скоєння злочину він переховувався майже 2 тижні на Херсонщині. Далі про моторошну історію. Ще 10 грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що до медичного закладу в важкому стані з рубленою раною голови доставлено жительку одного з сіл району. З'ясувалось, потерпілу виявила власниця будинку, коли прийшла до орендаторки за щомісячною платою. Характер травм, який нанесений, достатньо складний. И работа, она, пациентка была вчера прооперирована нейрохирургом, и результаты есть позитивные. Но очень сложно сейчас говорить, потому что травмы достаточно сложные. Правоохоронцями було розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». І вже 20 грудня оперативники розшукали зловмисника, який ховався у родичів на території Херсонської області. Ним виявився 47-річний співмешканець потерпілої. Даний злочин було вчинено з особливою жорстокістю. Це і сам предмет вчинення злочину, і ті обставини, при яких воно було скоєно. Знаряддя злочину сокира вилучено, направлено на проведення необхідних експертиз. Після затримання особи в неї було вилучено її верхній одяг, на якому були п'ятна бурого кольору, схожого на кров. Зі слів зловмисника стало відомо, що, дізнавшись про нібито зраду громадянської дружини, розгніваний, він схопив сокиру та вдарив нею декілька разів жінку по голові. Непритомно покинув у будинку, а сам втік та пішки дістався до сусідньої області. А чому ви уїхали? Не знаю, таке шокове було состояние, вийшов і йшов пішком. Я туди пішком не пішов. Я 3 дні туди добирався пішки. Чоловіку оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Миколаївцям доведеться платити за воду більше. Тариф планують підвищити наступного року, оскільки Миколаївводоканал накопичує борги за електроенергію.
Цю новину підтвердив на сесії міськради миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Він зауважив, що місто бере воду з річки Дніпро у Херсонській області. Після підвищення тарифу на електроенергію у Миколаєва щомісяця збільшується борг на 1,3 мільйона гривень перед Херсонобленерго, оскільки там розташована частина насосних станцій. Крім того, збільшується заборгованість і перед Миколаївобленерго, адже насосні підстанції беруть енергію у них. На території Миколаївської області функціонує 35 місцевих пожежних формувань. Такі підрозділи приходять на допомогу фахівцям ДСНС, професійним вогнеборцям. Один з них – пожежна команда «Галицинове». У порятунку життя людей віддаленість місця виникнення пожежі від професійного підрозділу оперативно-рятувальної служби може бути вирішальним. Місцева пожежна команда «Галицинове» була створена у травні 2015 року. А до того часу із пожежами, які виникали у Вітовському районі, боролися співробітники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Та варто зазначити, що відстань від розташування частини до села Галицинове становить близько 40 кілометрів, а до інших населених пунктів і того більше. За минулий 2015 рік на виконання бойових завдань особовий склад команди виїжджав 80 разів. У 2016 році кількість зменшилась, за звітний період ми виїжджали 68 разів, але складність і обсяги тушіння пожеж виросли. Штатна чисельність місцевої пожежної команди – 12 осіб. На озброєнні вони мають одну одиницю техніки, укомплектовану пожежними рукавами, розгалудженнями, стволами та іншим пожежним спорядженням. І це одна з семи частин, яка працює у цілодобовому режимі. Ми укомплектовані на 90%. Немає у нас проблеми захисту, засобів захисту електробезпеки. БОТ, резинових ковриків, все, в принципі, інше майно у нас в наявності. За час існування пожежної команди особовий склад отримав тверді навики виконання своїх професійних обов'язків. З кожним виїздом майстерність рятувальників відточується на практиці. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Новини агропромислового комплексу «Виноградарі» Миколаївської області об'єднаються у професійний клуб «Виноград Прибужжя». Про це повідомляє український проект бізнес-розвитку плодово-овочівництва. Ідея об'єднання існує вже тривалий час. Виноградарі Миколаївщини не мають достатньої інформації стосовно сучасних технологій вирощування винограду та діяльності своїх колег. Це тягне за собою ризики купівлі неякісних саджанців, добрив, засобів захисту від хвороб винограду, отримання низького врожаю. Тому основна мета створення клубу – професійне спілкування, обмін досвідом та інформацією. Учасники клубу створять два експериментальні майданчики для випробування та спільного вирощування нових сортів винограду та складання товарної партії. Також клуб популяризуватиме культуру винограду серед виробників плодово-овочевої продукції. І наостанок новини культури. Кінбурн очима художника усю красу та неповторність природи заповідного краю відобразили миколаївські митці. Картини були представлені на щорічній виставці «Кінбурн Арт Еліт. Осінь». Виставка відбулася за підсумками 8-го пленеру. Організовувати виставку напередодні Нового року стало доброю традицією. Експозиція була представлена картинами 9 художників із Миколаєва, Одеси та Херсону і включала 65 картин та 4 вироби із кераміки. Серед учасників виставки були як майстри, так і новачки. Вот это и есть Кинбурн, какой он есть. Осенний, он, может, не такой яркий, солнечный, как это бывает летом, но в нем тоже есть вот какая-то красивая грусть, тишина. Поэтому эти места вот я сразу полюбил. Приглашаю всех прийти, посмотреть, особенно Николаев, на свои любимые места, увидеть их глазами художников. 12 днів. Зранку до вечора митці створювали свої полотна. Краса осіннього Кінбурну вразила художників, і їм не завадив навіть сильний штормовий вітер. Мені дуже хотілося написати небо, вот это крутое, которого практически нигде не увидишь. А косі нужно кричать. Ее нужно показывать во всех видах, фотографиях, работах, особенно в работах художников, потому что в них каждый есть прикосновение человека. Золотава осінь на Кінбурні залишила відгук і у серцях відвідувачів.
Великолепная выставка, очень приятно принимать участие в таких выставках, смотреть картины. Наш личный состав призывается с разных регионов Украины, и действительно приятно им посмотреть и показать достопримечательности нашей области. Видно, что многие работы авторами от души, и действительно человек переживал, и эти переживания вылились в картины. Как будто вот смотришь в окно, и природа за окном живая, натуральная, не скажешь, что это нарисовано. Роботи українських майстрів з кінбурзьких пленерів нині зберігаються в колекціях Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Об'єднаних Арабських Еміратів. Олена Спірігова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.